Хочуть дітей таких наших, аутистів, із різними проблемами пустити до школи зі звичайними дітьми. Я не проти, але не всі діти туди можуть прийти. Ось ми рік проходили до цієї школи. Чим більше дітей, наші бояться того всього. Діти бігають, кричать, діти різні. А наші, вони жахаються від кожного звуку. Хтось стукне, він замикається у собі. Як можна пояснити тему, коли у класі 20 звичайних гарних дітей, із якими голосно працює вчитель, а позаду троє, яким тьотор, тихо зігнувшись над ними і має пояснити зовсім іншу тему. Як можна так? Дитина не сприймає це. Вони нас хотіли об'єднати. Так було у проєкті з 9-ю школою-інтернатом на Тічкасі. Але туди надто складно діставатись. А у чому причина? У бюджеті. Щоб скоротити витрати, на цьому хочуть заощадити. Закривати, об'єднувати ці інтернати. Зараз нам вийшли і сказали, що питання про закриття зняте. Але ніхто нам не дає гарантії, що його не піднімуть найближчим часом. Ми хочемо, аби наші діти вчилися у цих стінах, у цій школі.